Тут лідерство та управління Українського католицького університету сам скористався з послуги ваучера від United для саме такої capacity building. Ми запрошували модератора і мали дуже таку ретельну роботу з планування діяльності нашої організації. І я думаю, що це було дуже корисно нам на часі, адже у нас такий був переломний момент, виділялися певні навчальні програми, мінялася команда, об'єднувалися певні структури, і тому це планування, ця діяльність була нам дуже корисна. З іншого боку, ми теж є як надавач навчальних послуг для інших організацій, і вже другий рік поспіль на нашій програмі з управління неприбутковими організаціями навчаються представники громадського сектору, які вчаться завдяки ваучерній системі, які такі ми вже чуємо просто їхні відгуки і їхня реакція, що дійсно громадський сектор в нас розвивається трошки нерівномірно, і деяким організаціям це дуже-дуже великий вартісний внесок покриття цих витрат на навчання, тому що вони самі ніколи би не... Минулого року у нас навчалася представниця фонду розвитку сільських громад Дворічанщини. І це була зовсім молода організація з невеличкого райцентру Харківської області, і вони це стверджували не раз, що якби не ваучер, то вони би не мали можливості навчатися, і це був для них дуже серйозний поштовх на майбутнє. Вони почали так навіть свою грантову історію певну, тому що після того вони мали можливість вже склалися. Я думаю, що це і завдяки знанням, які вони отримали на програмі, вони навчилися якісно писати проекти, вони навчилися їх планувати і ретельно втілювати. Зараз мають також спільний проект з фондом відродження. І це ваучер United був певним таким початком їхньої грантової історії, можна так сказати. Інший приклад – це Львівська організація «Благодійний фонд Салюс». Вони минулого року вчилися за свій кошт, і настільки це був такий позитивний і корисний досвід їхній саме в сфері управління. Вони отримали невеликий грант після навчання, що цього року вони також за допомогою ваучерної системи прислали ще одну працівницю своєї команди теж навчатися на